ласка, вже розписалися, так, в інвестиційній праці, відповідальній присутності. Значить, запропонований склад ради відповідає всім вимогам порядку проведення експерименту з присудження ступеня доктора філософії, також вважаючи на те, що засідання спеціалізованої вченої ради бере участь в повний склад, засідання ради вважається правоможним. У мене є пропозиція розпочати засідання. Хто за? Немає інших пропозицій? Значить, одноголосно. Засідання спеціалізованої вченої ради для 35-774 народних будинок у міському університеті безпеки життєдіяльності оголошується відкритим. Значить, пропоную включити в порядок денний засідання ради захист дисертації доктора Тетяни Рославіна на тему удосконалення технології підшарок железосинів та зерувара з нафтопродуктами. Представлена на назву науково ступеня доктора філософії і спеціальності 261 Бережна Москва. Дисертацію виконав у міському університеті безпеки життєдіяльності. Значить, і до захисту подається перше. Значить, науковий керівник дисертаційного дослідження, доктор технічних наук, професор Полишина Васильович, завідувач кафедри ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Цінні опоненти, доктор технічних наук Олександр Мирославович, і кандидат технічних наук, старший науковий співробітник Великого Володимира Олександровича. Чи були зауваження до порядку денного? Немає. Хто за те, що затвердити порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти? Утримався? Немає. Одноголосно за. Засідання спеціалізованої вчальної ради проводиться державною мовою за погодженням і з виборчим викладанням своїх положень та відповідь на запитання також надаватиметься державною мовою українською. Значить, з виборчим Войтович Тетяни Рославіни подано до ради такі документи. Заява щодо проведення атестації виборча, копія першої сторінки паспорта, копія диплому магістра, вихід з наказу про зарахування протягом збору. Клінічна довідка про виконання відповідної освітньо-наукової програми, висновок наукового керівника, висновок наукового новизну, теоретичне та практичне значення результатів дисертації. Дисертація в друкованому три примірники та електронному вигляді. Копії наукової публікації зараховані до темної дисертації за свідченням встановленого порядку. Висновок наукового новизну, теоретичне та практичне значення результатів дисертації вдосконалення технології підшарок железосинів та зерувара з нафтопродуктами. Войтович Тетяни Рославіна, що подана з Тетяни Рославіна доктора філософії за спеціальністю 261, пожежна безпека вже є основні положення дисертації і є позитивним. В наданому висновку відзначено окладні стерни, проявлено зв'язок теми дисертації з науковими програмами, наведено основні наукові праці, які висвітлюють результати роботи та повнота виконання наукових положень. Висновки та рекомендації, також особисті внесені виборча та апробація результатів дисертації. Також вказано наукова новизна теоретичне та практичне значення отриманих результатів відмічено минулої дисертації та відзначено відповідність дисертації спеціальності, з якої вона подана. Дисертаційна робота Войтовича Тетяни Рославіни є завершена наукова праця, в якій наведено нові науково-контрольні результати, що в сукупності призвели до зв'язання можливих науково-технічних задач і прогресивного фікальних. Олег Безговарів з нафтопродуктом від полковника Тимоховича Пішарів способу. Тема дисертації відповідає плані науковим наміром Державної служби України з надзвичайних ситуацій і спеціальності пожежна безпека. Дисертація виконана на кафедрі ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій Львівського державного університету безпеки діяльності, відповідно до плану науково-технічної діяльності університету та в рамках науково-дослідної роботи Львівського державного університету безпеки життєдіяльності за теми визначення параметрів пішарівосіння для вітчизняних співотворюючих, де автор був, була виконавцем. Дисертаційна робота Войтовича Тетяни Рославіна «Вдосконалення технологій підшарок та зерувара з нафтопродуктами», поставлена з Тетяни
висновки писав, звіт у шкафу недружежної безпеки і недружежної практики правлінної управління будівлі міського державного університету безпеки діяльності доктора технічного професора Кольда, доцент кафедри цивільного захисту комп'ютерного виживання по фізичному процесі міського державного університету безпеки діяльності, кандидат технічного центру Мана Сивіст. Також до ради надійшли відгуки експонентів, дисертації обидва відгуки є позитивними. Подані документи відповідають встановленим вимогам порядок присудження наукового співробітника. Біографічні дані про доповідача Литовича Тетяна Миколаївна 1994 року народження, громадянка України, заміжня, має двох дітей. У 2011 році закінчила відзнакою середню школу на 60-32, у 2016 році закінчила відзнакою магістратури магістратуру Львівського державного університету безпеки життєдіяльності з спеціальності цивільний захист. Період 2016 по 2020 року наукова освітня програма за спеціальністю пожежна безпека. Кандидатура Львівського державного університету безпеки життєдіяльності за спеціальністю пожежна безпека. Попередня експертиза дисертації відбулася на обширному семінарі кафедри пожежної тактики та відповідальної будівлі Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Це було рекомендовано подати її для подальшого розвитку та захисту спеціалізованої вченої ради на комітетного поступлення, тобто філософії за спеціальністю вчителя пожежного безпеки. У період служби, де Державні служби надзвичайної ситуації України перебували на посадах посадовця по роботі з персоналом 4-ї державної пожежної охорони частини, управління ситуації України, Львівської області та Юнкера Володимир Кожуря. Відповідно, володіє українською та російською мовою, англійською на рівні Б1. Основні наукові положення дисертації, наукові висновки та документації, якого вмірю виконував 13 наукових статтях, 20 з них 4 у фахових виданнях України, одна в науковому журналі підходить до класу даних «Скопус» та 8 тест, доповіді на вітчизняних та іноземних наукових конференціях. Обсяг друкованих робіт та їх кількість відповідає вимогам та задовольняють пункт 11 постанови Кабінету Міністрів України 6 березня 2019 року номер 167 про проведення експерименту з посудження ступеня доктора філософії. Чи є запитання стосовно поданих доповідачем документів? Немає. Чи є запитання до доповідача поданих об'єктивних даних? Теж немає. Для викладення основних положень дисертації слово надається доповідачеві товариші Тетяні Миколаївні та вам доповідь до виступу. Будь ласка. Шановний голово, шановні члени спеціалізованої вченої ради, шановні присутні. Хочу представити вашій увазі дисертаційне дослідження, назва якого вже неодноразово прозвучала і представлена на сайті. Коли ми чуємо про резервуари з нафтопродуктами, усіх спливає пам'ять пожежна Васильковій, яка призвела не лише до матеріальних і екологічних збитків, а й до таких негативних і непоправних наслідків, як загибель і травмування людей. Тому в Україні є велика кількість резервуарів з нафтопродуктами, протипожежний захист таких об'єктів має дуже важливе значення. При цьому орієнтуватися слід не на старі норми технології, а на сучасне напрацювання. Отож, актуальність нашої роботи полягає в тому, що протипожежний захист нафтохімічної промисловості багато чому забезпечується завдяки використанню тим різної практиці. Найбезпечнішим способом насіння резервуарів є самопідшарування. В очиненні України на мотивній базі є недостатньо інформації, присвячених підшаруваному пожежу осінню. А саме методика розрахунку основних силових засобів, а також нормативні інтенсивності подавання робочих ручних напоїв є однаковими як для підшарування осінню, так і для подавання вітряних тварин продуктів. Також дослідження вітчизняних кінотворюючих присвячено чимало праці, але таких, де не використовується підшаруваному осінню, практично немає. Отож, виходячи з актуальності, ми сформулювали об'єкт дослідження і предмет, який представлений на слайді. Метою роботи було підвищення ефективності насіння пожеж у вертикальних сталевих резервуарах і зберігання нафтопродуктів, експериментальні та теоретичні встановлені технології підшарового насіння. Для досягнення зазначеної мети необхідно вирішити було такі задачі: провести аналіз сучасного стану підшарового насіння та виявити можливі шляхи його досконалення. Також експериментально визначити рекомендовані інтенсивності подавання розчинки нотворюючих загального спеціального призначення і зіставити їх з існуючими нормативними значеннями.
навчальним заданням було визначено можливість використання дизельного палива за призначенням після гасіння під поотворюваним кінотворюючим. І вдосконалити методику розробку основних параметрів системи гасіння резервуарів продуктами печерного способу, цілі з нею розрахувати технічні параметри та розробити практичні рекомендації для печерного гасіння. Розглядавши зазначені задачі, ми сформулювали наступну наукову новизну державних результатів, яка полягає у розкритті особливостей гасіння резервуарів продуктами застосуванням ряду перетворюючих вітчизняного виробництва печерного способу. А саме, вперше було експериментально встановлено нормативні інтенсивності подавання робочих площин ряду кінотворюючих вітчизняного виробництва для гасіння горіння бензину, а також дизельного палива. Також було змоделювано за допомогою програмного продукту Workflow Simulation параметри руху затопленого вільнопільного струменя, які адекватно описують реальні фізичні процеси. Ще одною основою було встановлено вплив відрів корозії альфа-бензоліну та альфа-бензоліну М на корозійну активність робочих площин кінотворювача. Також за визначенням лабораторних визначень таких показників якості палива, як цитальний індекс, висота температури спалаху, а також перфекційний склад, було встановлено, що дизельне паливо можна використовувати за призначенням після його гасіння кінотворювального кінотворювача. Також у подальшому розвитку набула методика розрахунку технічних параметрів системи гасіння резервуарів для відкривання продукту і методи дослідження. Саме було розроблено експериментальну установку, а також методику проведення випробувань з визначенням інтенсивності подавання робочих рушних кінотворювачів, а також для визначення швидкості підйому клінінської кратності кришевого автопродукту і для дослідження винесення ефективності та коефіцієнта руйнування піни на нейронних робочих рушних кінотворювачів під час подавання її печерних продуктів. Також було вдосконалено науково-методичну базу забезпечення пожежної безпеки резервуарних парків щодо дотримання необхідної інтенсивності подавання робочих рушних кінотворювачів під печерних продуктів. Отож, для теоретичного дослідження руху пінного струменя середовищних продуктів нами було використано програмний продукт Workflow Simulation, який використовується для розв'язання прикладних задач в області аеровітродинаміки та теплопровідності, шляхом моделювання відповідних фізичних процесів. Рух текучого середовища, а також теплового між тілами, розв'язується за допомогою рівняння нулі Стокса, які в нестаціональній формі описують закон збереження маси, імпульсу та енергії нестаціонарного кольорового потоку. І в декартовій системі координат набуває вигляд до форми динамового поля. Значний інтерес для нас мав рух текучого середовища і багатокомпонентні суміші. Зміна концентрації компонентів суміші наслідок фузії стосується рівняння динамового поля. Отож, в програмі ми збудували резервуар, заповнили його бензином, здали початкові та граничні вимоги, які представлені на слайді. В центрі розмістили джерело пінного струменя. Як видно, з результатів моделювання на програмі підрисунку 2, швидкість струменя, попадаючи в резервуар, різко згасала, а пізніше починала зростати. Для більш детального вивчення цього процесу ми провели вертикальну лінію через центр пінопроводу і побудували графічні залежності вертикальної швидкості пінного струменя від координати висоти і ширини резервуару. Як видно з рисунку 3, швидкість пінного струменя 27 метрів на секунду згасала до 1,5 метра на секунду на висоті 1,25 метра. І на поверхні палива зростало більше ніж 4 метрів на секунду. З графіки на рисунку 4 видно, що ширина струменя спочатку зростала, а пізніше залишалася незмінною. А от вертикальна швидкість постійно зростала. Це можна пояснити дією сили арифметичного струменя. Тобто можна припустити, що початкова швидкість струменя не сильно впливає на його подальший рух. Для того, щоб перевірити цю гіпотезу, ми змоделювали різні діаметри трубового проводу, через які подавали одну і ту ж продуктивність. В результаті початкова швидкість була різною. Як видно з графіка на рисунку 5, на висоті 1,5 метра всі струмені досягали однієї швидкості 1,5 метра на секунду і досягали 4 метри на секунду на поверхні палива. Тобто початкова швидкість не впливала на їх подальший рух, вона визначалася лише різницею густин пінного середовища, а також силами в'язкості. Однак слід зазначити, що велике гальмування струменя може призводити до великих значень енергії турбулентності, що негативно буде впливати на виразну ефективність піни. Тому ми вирішили за продуктивність подати через більшу кількість трубопроводів, розмістивши їх
по вздовж кола середнього радіусу резервуара, як зазначається в деяких рекомендаціях. Як видно з хромограми на рисунку 6, струмінь не набув стабільності, фінанси не перемішалися з фазою. Також, як видно з графіків на рисунку 7-8, спільний струмінь знаходився в режимі вільного руху. Такий процес негативно впливає на піну, внаслідок чого вона забруднюється нафтопродуктом і полегшується в газній властивості. Тому на наступному етапі ми розмістили пінні струмені вздовж кола меншого діаметру. Як видно з результатів моделювання на рисунку 9, такий струмінь набув стабільності по всій його висоті. Якщо була присутня, як видно на рисунку 10, невеличке гальмування, загалом струмінь був стабільний по всій його висоті. Отож, вирішальне значення має радіус кола, по якому розташований струмінь. Він має бути таким, при якому зберігався взаємний вплив, а діаметр сокола, а також її кількість має бути такою, щоб початкова швидкість не перевищувала рекомендованих 2 кілометрів на секунду заради недопущення виникнення великих значень енергії турбулентності. Для того, щоб перевірити, наскільки руйнується піна внаслідок проходження через шар нафтопродукту, нам було спроектовано експериментальну установку для визначення коефіцієнта руйнування піни при підшарному насінні. Як видно з результатів випробувань на рисунку 13, при зменшенні тривалості відтікання від 55 секунд до 30 секунд радіус піни збільшувалися аж на 50%. Для більш детального вивчення такого явища ми провели також моделювання даної установки в програмі SweetBox. Як видно на рисунку 14, максимальна швидкість біля струмів набував у трубопроводі. Досягають резервуари, які швидкість розгасала і спостерігалися невеликі збільшення швидкості біля поверхні палива. Подальше збільшення швидкості не було, оскільки була обмежена висота резервуара експериментального. Також ми побудували графіки для мінімальної і максимальної витрати біля струмів. І видно, що початкова швидкість становила 10 метрів на секунду, а при максимальній витраті становила 18 метрів на секунду. Тобто можна зробити висновок, що збільшення початкової швидкості від 10 до 18 метрів на секунду призводить до втрат піни аж 50%. Також за графічною залежністю на рисунку 16 видно, що хоча витрати становили різниця витрат, коли витрати становили лише в 2 рази, енергія турбулентності була більшою аж у 10 разів. Тобто саме енергія турбулентності є своїм фактором руйнування піни. Для того, щоб перевірити, наскільки зруйнована піна гірше виконує свої магнасні властивості, ми в цьому ж резервуарі провели насіння дизельного палива. Як видно з результатів, при великих тисках насіння так і не відбулося. А з графіка на рисунку 20, при збільшенні тиску системи висота піни зменшилася, тобто вона більше руйнувалася. Наступним етапом нашої роботи було визначення магнасної ефективності відчиняних пінотворюючих під час підчарування сінних продуктів. Для цього ми спроектували експериментальну установку, а також розробили методику проведення випробувань. В якості нафтопродукту нам було використано дизельне паливо, а також бензин. На таблиці 2 представлено результати насіння дизельного палива. Як видно з результатів, найменшою інтенсивністю подування, при якій було погашено паливо, що стосується плівкоутворюючи, було майже 800 літрів на метр квадратний на секунду. Це є на 3 соти більше, ніж рекомендують вчинені на конкретні документи. Якщо подивитися на результати гасіння бензину, мінімальна інтенсивність для підпотворених пінотворювачів становила 1,1, що на 2 соти більше, ніж зазначено в чизняних документах. Також хочу звернути увагу, що для пінотворювачів загальна призначення інтенсивність мінімальна становила 135 тисяч. Така різниця у нас на 130 цифр пояснюється тим, що у підпотворених пінотворювачів які надають піні нервності до вуглеводу. Наслідок чого вона менше забруднюється піною і краще газ. Також на поверхні палива вона створює воду в лімфу, яка створює додатковий ізолюючий захист на
на сумку 28 представлено фото металевих пластин, які підривалися при дивній активності. Річно-очно результати цих дослідження представлено в таблиці 8 і рисунку 29. Відповідно з таблиці акрілінгузелін М себе краще проявив, ніж інгібітор акрілінгузелін. А саме його швидкість крові зменшилась від 5 до 18 разів, залежно від виду цього чоловіча. Також з рисунку 29 можна зробити висновок, що ми проводили також випробування при змінній температурі. І з цього графіку можна зробити висновок, що ці дослідження були доцільними, що у цьому згоджується з правилами Ван Гога. Зробити зачитати висновки? Нема потреби. Прошу, коли є запитання до вас. Чому при моделюванні за допомогою комп'ютерної програми SolidWorks, так я розумію, ви обрали трубопроводи подачі пінотворів 80 і 100 мм? Прошу. Олександр, які водних пінотворювачів ви використовували? Якого ви
здійснення шарових способів сатина потрапляє в резервуар, що також дає змогу зменшити витрати робочого розчину кремонту видача. Вдосконалюється вчисляння конвертивних документів щодо використання шарового способу подачі робочих розчин кремонту видача, умовами присутності в упровадженні об'єктах збирання кремонту видача. Одним із способів вирішити ці задачі є розроблення детальніше вивчення цього способу насіння, також пошук швидкість було вдосконалено. Отож, підвищення ефективності насіння пожеж вертикальних сталевих резервуарів з нафтопродукту шляхом експериментального теоретичного вдосконалення технології шарового насіння і застосування підпотворюючих пін і актуальним завданням. Також актуальність дослідження підтверджується тим, що воно виконано в рамках наукового дослідної роботи при місті державного університету безпеки життєдіяльності. Визначення правил шарового насіння для вітчизняних усі розділи розділи за своїм змістом і висновками конструктивно подальшого дослідження слідно за елементарами і вагомо виробленими. Об'єм проведених досліджень та отриманих наукових результатів цілком достатньо для реалізації поставлених задач і ґрунтування основних наукових положень та висновків. Ознайомлення зі змістом дисертації основними публікаціями дозволяє зробити висновок, що метод досягнений. Це зразком відображення основних положень.
сказати, що мало місце на об'єкті, але і загибель людей, цивільного населення, транспорту, інфраструктури і все, що заходить за межами соціальних резервуарних парків. Ми згадували пожежу на Сватівській нафтобазі, це вам ще не найгірший випадок. З часів СРСР у наших нормативних документах у більшості червоною ниткою написано, що основним засобом гасіння пожеж нафтових продуктів в резервуарах є піна середньої практиці, генерована з робочих коштів.
не рекомендуємо для використання печатного синього моделі документа. Під час осінньої ранньої пожежі вертикальні сталеві презервуари, знову ж таки, з продуктами печатного способу, використання піноутворюючих загального призначення є неможливим, оскільки в резервуарі зі значною висотою підтягнення ровно другої широчного піноутворювача цього типу руйнується під впливом водопроводів. Під час експериментального дослідження ми використовували піноутворюючих загального призначення для порівняння з вогнегасною ефективністю пін на ровних забочкощеннях пінутворювання.
Тетяна Мирославівна у 2011 році отримала атестат з відзнакою закінчення середньої загальноосвітньої школи 63 міста Львова, з відзнакою закінчила, отримала диплом бакалавра за спеціальністю цивільний захист у міському державному сайті безпеки життєдіяльності. І також з відзнакою закінчила, отримала кваліфікаційний рівень магістра за спеціальністю цивільний захист у 2016 році в нашому університеті. У 2016-2017 році працювала у ДПРЧ ГРУ ДСНС у Львівській області. З січня 2017 року працює, вірніше, навчається в нас в ад'юнктурі Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. Навчаючись в ад'юнктурі, виконала програму навчання за науковим рівнем доктор філософії. Своєчасно складала всі іспити, підготувала та оформила дисертаційну роботу. Народила двох дітей, так само велике досягнення, напевно, найбільше. Індивідуальний план ад'юнкта виконувала вчасно і запланований термін. Ще навчаючись у університеті, приймала активну участь у всіх конференціях, була лауреатом конкурсів на кращу наукову дослідну роботу, неодноразово приймала участь в олімпіадах. З 2014 року друкувалася вже у наукових виданнях і виступала на наукових конференціях. На наукову роботу працювала сумлінно та наполегливо, приймала участь у опробуваннях. Сильною стороною підготовки є хороша теоретична підготовка, наполегливість, кваліфіковане планування експериментів. Її доробок можна віднести так само, що прийняла участь у 8 конференціях. За результатами дисертаційного дослідження опубліковано 14 наукових праць, з яких 4 статті видання включені в ВАК України до переліку фахових. Одна стаття в науковому журналі, що входить до бази даних Scopus. Ну і так само має 8 тез, подала заявку на патент. Є ерудованою, ну, як ви бачили, людиною, виваженою, яка здатна системно аналізувати науково-прикладні проблеми в галузі, бачити їх взаємозв'язок з іншими складовими безпеки життєдіяльності. З огляду на викладене, вважаю, що Войтович Тетяна Мирославівна здатна самостійно ставити та на належному рівні вирішувати наукові інженерні задачі стосовно розвитку пожежної безпеки та створення нової техніки для покращення тактичних можливостей оперативно-рятування підрозділів. Її дисертаційна робота відповідає вимогам ДАК України, що ставиться до дисертаційних робіт на здобуття наукового ступеня доктора філософії. Тетяна Мирославівна заслуговує присудження наукового ступеня доктора філософії за спеціальності 261 пожежна освіта. Ну, хотів би подякувати їй за таку серйозну освіту. Дякую за
загальну виробництво. Може не акцентувати на Барса ФФ, просто сказати, що у дослідженнях використовувалися півкоутворювання, піноутворювач вітчизняного виробництва. І доцільно було зробити порівняння з іноземними піноутворювачами. Скоро дити що. Річ тим, що є ще інші. Барса ФФ, просто, а далі друге підречення забрати і зробити порівняння з іноземним порівняння. Ну, я Значить, вирішення питання посудження ступеня доктора філософії в художній театральній розслані пропонує розпочати процедуру таємного голосування. Значить, прошу підійти, шановні члени Ради, які отримали бюлетні. Значить, на бюлетні необхідно закреслити не потрібне. Ще раз наголошую, що на бюлетні закреслити не потрібне. Ось.